До нежитлової будівлі, що на вулиці Корнійчука, 21, санкціонованим судом обшуком завітали правоохоронці. 16 ігрових автоматів звабливо миготіли вогниками в очікуванні азартних клієнтів. Всі апарати без ідентифікаційних номерів. Звісно, працівники підпільного ігрового залу не продемонстрували слідчим своєї гостинності. Нам не відкривали двері. Значить, нам противодействовали вообще входу сюда, присутствие поняты, вот они были, все это фиксировалось на видео, фото. Далее мы зашли в помещение и увидели женщину, которая сидела за барной стойкой вот здесь. Вот. Жіночка, яка, на нашу думку, працювала тут адміністратором, наполягає на тому, що вона лише охоронець, з іншою версією прибиральниця. Обидві ці обставини перевірятиме слідство та або спростує, або підтвердить ці версії в будь-якому випадку. Порушено кримінальне провадження, ведеться слідство. Громадянки кинулись захищати охоронницю, адміністраторку, прибиральницю, але пояснити будь-що ні про наявність автоматів, ні про зошит з номерами телефонів постійних клієнтів, ні про телефон з тими ж таки номерами не могли. Два чоловіка зайшли в приміщення по предварительному созвону. Вони опрошені, допрошені і дають показання, що да, дійсно тут функціонують зали в ігрових автоматах, і вони тут постійно грають на постійній основі. Паралельно було виявлено приміщення, де припадали пилом шеренги одноруких бандитів, а також технічне обладнання. Обшук уже констатував наявність близько 1000 ігрових автоматів.